з піснями, танцями, конкурсами, іграми та розважальною програмою. Ось так весело і дружно проводять дозвілля переселенці в ужгородському шелтері. Справжнє дитяче свято влаштували не тільки для малечі, а їх тут проживає майже півсотні, а й для батьків, аби хоч трохи відволікти від війни та подарувати позитивні емоції. Ромашкове поле. От, не можна наступати на ромашки, треба обійти поле без ромашок. Цікаво грати? Дуже. Вірно. Молодець. Сам більше понравилась от ця більша гра. Вона така більш сімейна, така треба угрупуватися, щоб все вийшло. В принципі, хорошо. Співи послухали, дуже весело. Нам подобається. Ми пограли здесь. Дуже класно, відвлеклись. Дуже супер. Ну, ми всі радіємо. І гравці, і ті, хто приводять гру. Дійсно, дуже весело, радісно. І дуже цікаво, що навіть самий менший гравець, він також сьогодні дуже гарно брав участь. Дякуємо. До проведення заходу долучилися й самі переселенці, а також діти організаторів шелтеру, які допомагають тут з перших днів війни. Організували спортивні ігри. Це 10 локацій. Кожна команда повинна пройти всі 10 локацій. Тому дуже важлива ізюминка цієї гри, що діти не самі граються з дітьми, а обов'язково виконують завдання разом з їхніми батьками, оскільки вони можуть більше спілкуватися разом, більше проводити час. І ще вони після гри разом усвідомлюють, чому вони навчилися в цій грі. Можливо, якоїсь командної роботи, можливо, щось вони дізналися один про одного більше і тому подібне. Ми самі приїхали з Харкова. Вот здесь мы волонтерим, и также на этом мероприятии мы являемся соорганизаторами, мы помогаем ребятам провести здесь благотворительный концерт для деток-переселенцев, тех, которые здесь живут. Помогаем как? Помогаем вокалом, ведущими, аппаратурой, ну то есть то, чем можем. Просто для того, чтобы сделать для деток 3 часа радости, чтобы они 3 часа побыли счастливыми, ни о чем не думали, вот расслабились, максимально вот ощутили себя то, как было до войны. Працюємо тут, організовуємо все. Я сьогодні взяла на свято дітей свого синульку. І ми підтримуємо всю організацію, всі дітки. Він приймає участь зі всіма дітьми з конкурсами, допомагав нам у підготовці. Ми хочемо долучати своїх дітей. Вони нам з самого початку допомагають у облаштуванні цього шелтера. І дітей ми страшно любимо. Організатори заходу кажуть, стараються робити свято для малечі щодня, а напередодні Дня захисту дітей постаралися дещо масштабніше їх порадувати. Ми всі мами, у нас є діти, і цьогорічне свято, воно насправді дуже таке важке для нас, тому що все, що мами можуть дати цим дітям, вони вже їм дали. Вони забрали їх з-під війни, забрали з-під обстрілів, забрали від цього жахіття. Але діти є діти, вони хочуть гратися, вони хочуть спілкуватися, вони хочуть, щоб їхні мами були щасливі, тому що вони завжди дивляться з їхньою реакцією. І сьогоднішнє свято, ми дуже вдячні всім. В шелтері знаходяться діти різної вікової категорії. Ті, що трошки поменші, вони дивляться на реакцію батьків. Ті, що підлітки, їм дуже важко. Вони відчувають себе відповідальними за своїх рідних, за близьких. І тому ці моменти такої радості, музики, якоїсь такого весілля, якоїсь такої святковості дуже допомагають їм і дають їм забутися про це все, що відбувається зараз в Україні. І це дуже важливо. Дуже важливо, тому що це покоління, яке повинно потім відбудувати нашу державу. Ми запросили Олександра Сікіріна, це All Dance Community місто Харків, а також Українська сімейна фундація нам допомогти в організації цього свята. Ми вирішили зробити квест по території, Подіюн ще допоміг нам вокалістами, вони трошки розважали дітей. Я думаю, дітям сподобається якась така трошки атмосфера мирної України. Хотіли, щоб діти відчули атмосферу свята, атмосферу спокою, а не сирени і якісь нас бомбосховища. Свято пройшло на ура, дуже тепло і атмосферно. Учасники та організатори разом провели час не тільки весело, а й з користю. Ужгород згадуватимуть після повернення додому тільки з позитивом.